Вибори без вибору. У Росії та на тимчасово окупованих територіях з 15 по 17 березня псевдоголосування. Хоча й балотуються 4 кандидати, результат уже відомий. Також на болотах протягом 3 днів діє акція «Воскреснути, щоб проголосувати». У головному управлінні української розвідки повідомили, в РФ і учасникам так званої СВО, тобто війни в Україні, дозволили брати участь у псевдовиборах, навіть без документів. Згідно з останніми вказівками головного військово-політичного управління МОРФ, критерії ідентифікації виборців з числа військовослужбовців спрощені настільки, що немає необхідності для їхньої фізичної участі у голосуванні. Очевидно, що у такий спосіб російські виборчі комісії намагаються збільшити кількість виборців Путіна, залучивши до голосування так звані «мертві душі». Вибори, звісно, чесні і без махінацій. Ні. Тільки з ручками, чорнило яких зникає. Хоча на вигляд вони й звичайні, утім мають секрет, який подивимось. У результатах виборів не сумніваються і світові лідери. Президент Євроради Шарль Мішель ще до оголошення підсумків привітав Путіна, цитую, з переконливою перемогою. Також зауважив, у Росії немає опозиції, свободи і свободи вибору як такої. Тим часом у Держдепі США розкритикували і засудили вибори на тимчасово окупованих територіях. І зауважили, ніколи не визнають результатів цього фейкового голосування. Понад 9 тисяч днів Путін підтримує диктатуру в Росії. Чи є чим йому похизуватися перед виборцями? Останні тижні для РФ особливо багаті на сюрпризи, так би мовити, подарунки до голосування. У березні російські регіони пережили чи не найбільше атак безпілотників. Під прицілом опинилися насамперед нафтобази та нафтопереробні заводи. Тривожно і у прикордонних із Україною Курській і Білгородській областях. Туди з рейдом зайшли російські ж повстанські підрозділи. До виборів організували для Путіна фейерверк, а для цивільних відкрили гуманітарний коридор. Ще кремлівський дід може похизуватися і підтопленим флотом, 20% якого вже на дні Чорного моря.